вас, шановні пані та панове, на телеканалі РТБ знову футзал. До вашої уваги матч 22-го туру чемпіонату «Кардинал». Майже традиційній перша четвірка. Мовчить свисток і 1-0 робить прохода Сергій Піндубний. Оце так зі Львова підтримати енергію. Зараз втрачає матч Маринюк. Він на підлозі веде боротьбу, що дуже гостро. І рятує свою команду від неприємностей. Олександр Овчок, енергія має та ураган, але за такі додатковим показникам енергія нижча за урагана зараз. Який був момент красивий. Зараз Дєнюшкін рятує свою команду після суперпотужного гравця молодіжної збірної Дмитра Ситника. Зараз рятує свою команду і Віталій Дєнюшкін. Там далі було порушення проти Дмитро Кручок. Гартанський відібрав. І що там Віталій? Тримає м'яч. Басіч. І Паршиков. Знову Басіч. І після такої перепасовки Андрій Паршиков робить рахунок. 2-0 на користь Кардинала. Дєнюшкін його фірмова. Діагональ. Віталій Данський. Який момент був Віталій Данський. Там далі Басіч бив, але в Басіча вже була незручна позиція, гострий кут. Але про це трішки згодом. Дмитро Бондар відбиває Дєнюшкін. Контратака вже Кардинала вчить Маринюк. І не вдалося Маринюку проти Бондаря Дмитра. Олександр Вершинін. Хороший пас пройшов на... Перепрошую, Вершинін на Маринюка. Далі був пас на Піддубного. І Олександр і Сергій Піддубний пробачає львівську енергію. Порушення, а зараз Бондар дуже небезпечно зіграв. Мар'ян Маринюк, що там? Можна грати, показує суддя, і зараз контратака. І Віталій Дєнюшкін.